Міжнародна туристична виставка «Тур Євроцентр Закарпаття» відбулася в Ужгороді. Представили свої досягнення понад 40 учасників, більша частина яких з-за кордону. Це компанії з Угорщини, Словаччини та Чехії, які приїхали, аби запросити закарпатців до себе в гості та розповісти, чим найбільш привабливі їхні міста. Мішкольц може запропонувати закарпатцям багато цікавого, адже ми маємо все, окрім моря. Унікальні термальні купальні, котрі розташовані у природних печерах, чудову природу, 800 винних підвалів всередині гори в центрі міста, частина котрих відкрита для відвідувачів. А в історичному центрі Мішкольця проводиться безліч фестивалів. Найпопулярніше місце, окрім набережної в центрі, середньовічний замок, котрий вдалося дуже гарно реконструювати. Там проводяться лицарські поєдинки, середньовічні костюмовані вистави стародавньої угорської чи англійської мовами. Ми представляємо місто Ніредьхаза. Завітали до вас, щоб презентувати наше місто. До нас їздить багато закарпатців, ми і надалі всіх чекаємо. У нас розташований чудовий зоопарк на 35 гектарах. Тут бачите мапу. Крім того, маємо басейни, аквапарк на території 10 гектарів, де можна чудово провести час. Крім того, новий всей скансен, де можна ознайомитися з народними традиціями. До кінця листопада в нашому місті діятиме виставка художника Пала Сеньї Мерше. Загалом експонується 80 картин. По середам та п'ятницям ми проводимо безкоштовні екскурсії для туристів. Спеціально на Тур Євроцентр переїхали і учасники з інших областей. Вже традиційно тут гості з Тернопільщини. Кажуть, мають для туристів ексклюзив, екскурсійні печери і не тільки. На Тернопіллі розташована найдовша в Європі печера, яка називається Оптимістична. Єдина в Україні печера, в якій проживали люди-трипільці, це також на Тернопіллі печера Вертеба. У нас найвищий рівнинний водоспад. Ми можемо говорити най-най-най. У нас всього дуже багато, але справді це треба приїхати і побачити. Щорічно, уже 18 років поспіль, участь у виставці бере і Берегівщина. Тут туристи найбільше полюбляють місцеві вина та страви, у яких поєдналися кулінарні традиції різних етносів краю. Угорська, є українська, є просто, будемо казати, європейського такого розвитку кухня. Страви захоплюють не лише наших вітчизняних туристів, а і тих, котрі приїздять із-за кордону. Тур Євроцентр – це не лише презентації та дегустації, але і зустрічі стосовно туристичних проблем. Адже хоча на Закарпатті є що побачити, сюди досі складно потрапити як мешканцям інших областей, так і інших країн. Хотілося б, щоб кордон теж не був перепоною, бо для туризму кордон – це велика проблема. Туристичний автобус має їздити безперешкодно, бо основне – це створити гарні враження і залишити приємний післясмак після відвідування Закарпаття. Завдяки виставці вже вдалося створити нові туристичні маршрути. До прикладу, в минулі роки партнерами стали туроператори України та Чехії. Тому цьогоріч, сподіваються, захід приверне до Закарпаття увагу ще більшої кількості гостей.